Завдяки цьому приладу містяни невдовзі матимуть достовірну інформацію про рівень забруднення повітря у Мукачеві. Встановлять його в мікрорайоні Паланок, але є ймовірність, що це не буде його постійним місцем розташування. Ідея встановлення приладу виникла давно. Посприяла цьому завзятість закарпатців на своїх ділянках, а саме спалення сухостою в осінній період. Напевно, більшість наших глядачів пам'ятають хмари ядучого диму, які кілька тижнів окутували Закарпаття. Прохання і аргументи, що таке повітря перетворюється на небезпечну отруту, на гори господарів не діяли. Для того, щоб оцінити захворювання, потрібно зробити діагноз. Якраз цей прилад і ставить діагноз. Тобто, дійсно, ці викиди є шкідливими в тому дозволеному діапазоні або ні, або то все маячня. Як кажуть, мій дідо палив, я буду палити, ну то що. На станції у Мукачівці збирали гроші самотужки. Коштувала вона трохи менше 5000 гривень. Але тепер містяни мають достовірну інформацію стосовно вмісту у повітрі пилу, формальдегіду, аміаку, діоксиду азоту та монооксиду вуглецю. Прилад встановлюється на фасаді, тобто на вулиці будинку. Він всередині має всі необхідні аналізатори. Через отвір повітря поступає всередину, оцінюється там і через Wi-Fi передається дані, які в першу чергу містяться на сайті EcoCity, розробника цього прибору. В реальному масштабі часу, тобто кожну хвилину робиться замір і скидується на сервер дані. Ми вирішили зайти на відповідний сайт і знайти необхідну інформацію. Хоча перед тим запитали від мукачівців, як вони думають, чи забруднене повітря у нашому місті. Та як вам сказати, то так не чувствувати. Чи забруднено, Бог його знає. Та спеціалістів для того. Ну, я би сказав, що не дуже забруднено. Ну, взагалі, забруднено всюди. Екологія повинна бути чистою, але наше государство не бореться за те, щоб повітря було чисто, щоб люди дихали нормально. То задишки не можу дихати нічим. Тобто відчуваєте? Відчуваю. Я як старик, я відчуваю. Бажало б кращого. Я думаю, що треба більше озеленити наше місто. Воно і так красиве. Але якщо будуть працювати над тим, то наше місце буде найкраще. А зараз з'ясуємо, що каже станція. Чи забруднене повітря в Мукачеві? Заходимо на сайт ecocity.org.ua, вибираємо свою локацію і отримуємо необхідні дані. Як бачимо, досить високий рівень пилу – 43,57 мікрограмів на метр кубічний, індекс якості повітря – 120. В табличці шукаємо і пояснення. Цей показник потрапляє в діапазон від 101 до 150, помірно забруднений. Читаємо. Може спричинити дискомфорт при диханні в людей із захворюваннями дихальних шляхів, таких як астма, а також у людей з серцевими захворюваннями. Діти та літні люди зазнають найбільш негативного впливу. Заняття спортом на вулиці заборонені. Додамо, що наразі прилад знаходиться в Паланку, неподалік школи. В приватному секторі для того, щоб рівну динаміку дослідити, як протягом року змінюється ця ситуація, тут в Паланку, ну і в принципі в середньому по місту, вважаючи, що восени почнуть палити листя, порядні газди, і яким чином, в якому проміжку забруднення ці показники будуть тоді тут. Наразі таких станцій на Закарпатті є три. Окрім Мукачева, в селищі Ясіня на Рахівщині та в Перечині. Зрозуміло, що цього недостатньо. Як мінімум, їх має бути 3-4 на один населений пункт. А поки цим одним в місті над Латорицею планують оцінювати якість повітря у кількох мікрорайонах. Місце його локації періодично змінюватимуть.